свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу вийшли фарисеї і стали сперечатися з Ісусом, і вимагали від нього знаку з неба, спокушаючи його. Зітхнув він важко з глибини серця і каже: «Чого цей рік вимагає знаку? Істинно кажу вам, не дасться цьому родові знаку». І покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. Він остерігав їх, кажучи: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської та іродової». І вони стали говорити між собою про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого між собою говорите, що не маєте хліба? Невже ви іще не розумієте і не тямите? Невже у вас іще не чуле серце? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав 5 хлібів на 5000? Скільки кошів повних куснів ви зібрали? 12, кажуть йому. А коли я розламав 7 хлібів на 4000, скільки кошів куснів ви зібрали? 7, кажуть. І він сказав їм: іще не розумієте». Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славіть Його. Ісус з учнями в човні перепливають з берега до берега, і ось вони усвідомлюють, що треба повечеряти, треба щось з'їсти. І дивляться, тільки один хліб забули купити, переживають і починають між собою шептатися, що забули хліба, як це зараз буде, що Ісус скаже. Ісус, почувши це, каже: «Боїтеся, каже, маловіри. Чому? Адже я є з вами. Я є той хліб, якого ви прагнете, за яким ви сумуєте. Я є з вами. Чому ви переживаєте? Чому ви боїтеся? Хіба ви не пам'ятаєте, скільки було хлібів, скільки тисяч народу я нагодував і скільки ви ще зібрали? Чого ж ви сумніваєтеся?» Здається, апостоли, учні Ісуса. Але вони ще до кінця не могли зрозуміти, хто є з ними в човні, що це є Ісус, що це є сам Господь. Вони були на шляху до віри. Вони пізнавали Ісуса, але ще повністю не пізнали. Аж після зіслання Святого Духа вони наповнилися Святим Духом, і вони вже свідчили. Вони вже в нічому не сумнівалися. Наше життя – це теж це озеро. І ми пливемо по ньому. І деколи бувають бурі, деколи буває затиша. І деколи ми також сумніваємося. Деколи в нашому житті бувають такі ситуації, що ми не знаємо, що робити. І ми забуваємо про присутність Ісуса в нашому серці, в нашому човні. Він завжди є поруч. Він завжди є поруч з нами. Як більше, як 2000 років тому Він робив чуда, так само Він робить чуда і сьогодні. Адже чи це не є чудо, що сьогодні ми відкрили очі, що сьогодні ми прийшли до церкви, що сьогодні ми побачили наших ближніх живими, здоровими. Так, це є чудо. Бо як ми лягаємо спати, ми не знаємо, чи зранку прокинемося, чи ні. Каже церква, що сон – це є ікона смерті. Отак і є. Кожен ранок, кожен світанок – це є нове чудо.
Це є наше нове народження. Тому є так дуже важливо усвідомити присутність Ісуса в нашому житті. Господи, Ти мені даєш цей світанок, значить, Ти віриш в мене. Значить, Ти мені дасиш все, що я потребую у цьому дні. Я не буду сумніватися. Я Тобі довіряюся, Господи. І в цей день я йду в ім'я Твоє, ім'я Пресвятої Трійці, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, будь зі мною протягом цього дня. Благослови, бережи, благослови сім'ю, рідних, близьких, друзів, Україну, наших військових. Благослови всіх тих людей, які я зустріну протягом цього дня. Промовляй через мене, люби через мене, роби чуда через мене. Нехай буде вся слава Тобі, Господи, будь зі мною. Ніколи не опускаймо руки, ніколи не розчаровуємося. Пам'ятаємо, що в Господа немає нічого неможливого. Тільки в нашій голові ми ставимо рамки для Нього. Бо де тут Бог може мені допомогти? Тут я можу і сам справитися. Насправді, все є в Божих руках. Каже Ісус Христос, що кожна волосина на голові людини є порахована, і жодна без волі Отця Небесного не впаде. Апостол Павло доповняє, усім тим, що люблять Господа, усе співдіє на добро. Якщо я довіряю, якщо я люблю, якщо я є вдячний, тоді я є щасливий. І тоді моє серце є відкрите на ще більше Божих ласк, які Господь Бог мені силає, щоб я їх отримав. Бо коли я не довіряю, коли я все хочу зробити сам, коли я хочу всю славу собі приписати, який я гарний, який я добрий, тоді я стаю нещасливим. Бо я не дозволяю Богові бути в моєму житті. А Бог є джерелом щастя, любові. Бог є тим, хто дає життя. Він є життєдавець. Він є серцевідець. Він є той, хто любить нас. Отож, не сумніваймося. Маємо один хліб, доручмо його Ісусові. А Ісус знає, що з ним зробити. Амінь. І пам'ятаємо, що ніколи ми не будемо голодні. Христос рождається. Слава Ісусу.